Мої вітання глядачам 9 каналу. Час дізнатися погоду на 30 листопада та 1 грудня. На вихідних по області очікуємо коливання атмосферного тиску. У суботу він буде за низьким, а вже у неділю за високим. Тож будьте до цього готові. А що очікувати від погоди, дізнаємося просто зараз. У Дніпрі у неділю буде значно прохолодніше, ніж у суботу. Середня температура в день буде плюс 5 градусів. Зранку термометри покажуть плюс 2, а ввечері плюс 3. Вихідні тут будуть хмарними та вітряними. Його пориви сягатимуть 13 метрів на секунду. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі середня денна температура плюс 5, нічна плюс 3. У суботу буде хмарно, проте вже у неділю містян порадує сонце. Вітер до 12 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах термометри покажуть плюс 5 вдень та плюс 2 вночі. Погода у містах також буде хмарною, проте без опадів. Пориви вітру до 12 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді синоптики прогнозують плюс 5 вдень. Нічна температура плюс 3 градуси. Вітер достатньо сильний, з поривами до 12 метрів на секунду. Це був заключний прогноз для листопада. Зустрічаємо грудень та готуємося до зимових температур. З вами була Анастасія Пернет. До нових зустрічей!